До вашої уваги нове звернення від 11 січня від Чернігівобленерго. Ще раз нагадуємо, не виконком, не телебачення до цього графіка ніякого відношення не мають. Графік зроблено Чернігівобленерго. На Чернігівщині діє графік гарантійного постачання електроенергії. Відповідаємо на актуальне запитання споживачів. Тепла погода та святкові дні, коли промисловість суттєво знизила темпи своєї роботи, посприяло зниженню споживання електроенергії. Це дозволило протягом новорічних свят не застосовувати відключення. Однак свята минули, погода змінилась, навантаження на енергосистему збільшилось. І тому ми знову вимушені повернутися до графіку обмеження електропостачання. Щоб не заплутувати споживачів протягом останнього місяця, графік відключення в нашій області не змінювався. Актуальним і досі залишається графік 3/6. Час від часу ми чуємо від споживачів, що компанія цього графіку не дотримується. Електроенергія відключається або включається зовсім не в той час, який вказано на конкретній групі. Тому хочемо вкотре звернути вашу увагу. 3/6 – це графік гарантованого постачання електроенергії. Що це означає? Часто, щоб ліквідувати дефіцит електроенергії у мережі, компаніям, які використовують графік погодинних відключень та графік аварійних відключень, доводиться накладати один графік на інший. У цьому випадку споживачі стають заручниками ситуації. Адже визнати, коли ж на роботі чи вдома з'явиться світло, в таких умовах неможливо. На території ж обслуговування АТ «Чернігівобленерго» діє один графік – графік так званого гарантованого постачання електроенергії, який дозволяє не відхилятися від запланованих годин відключення навіть у період пікових навантажень на енергосистему. Найголовніше, на чому мають сконцентрувати увагу наші споживачі, оскільки це графік саме гарантованого постачання електроенергії, за ним ви можете зорієнтуватись, коли світло за конкретною адресою точно буде. Це 3 години, які ми позначаємо білим полем. Але електропостачання не обов'язково обмежить на всі 6 годин, які зазначені у графіку. Це за потреби можуть зробити у будь-яку годину і хвилину із цього 6-годинного проміжку. Якщо ж дефіцит електроенергії в мережі немає, відключення може і не бути. Або ж воно буде менше за тривалістю, ніж 6 годин. Наступне часте запитання від споживачів, чому ми не переходимо на легший графік відключень, коли навантаження на мережу знижується. Тому що спрогнозувати, коли буде наступна атака рашистів на об'єкти енергетичного комплексу, ми не можемо. А отже і не знаємо, коли навантаження на енергосистему збільшиться. Як показала практика, часто після застосування графіка 4/4 чи 2/4 майже одразу ж доводиться вводити посилене обмеження, бо в якійсь частині України трапляється масштабне пошкодження. І витримати попереднє навантаження українська енергосистема вже не може. В тій частій зміні графіків споживачі починають плутатись і не розуміють, коли ж буде електроенергія, а коли її обмежать. І з нашим же графіком гарантовано постачання електроенергії набагато простіше підлаштувати свою роботу і побут під сучасні реалії. Адже можна чітко враховувати, коли краще вмикати побутову техніку чи техніку на підприємствах, а коли краще цього не робити. До якої групи ви відноситесь, указано на сторінці Фейсбука або Ютуба в описі.